Зареєструвати земельну ділянку тепер можна безкоштовно. До 3 липня ця процедура коштувала 65 гривень. Проте реєстрація за видачу витягу вже існуючої земельної ділянки не змінилася та становить 53 гривні. Також вступила в дію постанова Держземагентства щодо надання земельних ділянок учасникам антитерористичної операції та родичам бійців Небесної Сотні. Деталі від начальника Коломийського відділу Держземагентства Святослава Бучилюка. 3 липня вступив в дію закон України про державний земельний кадастр, і хочу сказати, що в відповідності до цього закону знято плату за реєстрацію земельних ділянок. Що мається на увазі? При реєстрації будь-якої земельної ділянки люди вносили плату або орендарі вносили плату 65 гривень за реєстрацію. Тобто це була плата в державу. Так? Тепер ця плата знята, тобто реєстрація земельних ділянок зараз є безкоштовною. Це набагато, скажімо так, полегшить роботу орендарям, які беруть в оренду земельні частки паї, тому що якщо в них було багато земельних ділянок паїв, а плата 65 гривень за кожну реєстрацію, це було, скажімо, досить велика сума. Тепер ця плата знята. Зменшив плату за реєстрацію громадянам, тобто громадяни, які оформляють свої земельні ділянки, за першу реєстрацію земельної ділянки платити гроші не будуть. Реєстрація за видачу витягу вже існуючої земельної ділянки, вона залишилася 53 гривні, тобто якщо людина хоче взяти витяг, то реєстрація буде платною. Є відповідні накази Держземагентства щодо надання земельних ділянок учасникам антитерористичної операції, а також членам родин Небесної Сотні. В нашому районі така ж ця робота проводиться. Ми зібрали базу даних наявності земельних ділянок, які можуть бути надані цим категоріям населення. І по Небесній Сотні ми вже працюємо, тобто вже надаються земельні ділянки. Головне управління готове надавати такі земельні ділянки всім учасникам АТО, а також родичам загиблих членів АТО. І ми маємо базу даних, тобто тим, хто хоче отримати земельну ділянку, а це до 2 гектарів може бути для особистого селянського господарства, або до 12 сотих для ведення садівництва, може бути надано через наказ Головного управління Держземагентства в області.